Ну, до речі, у мене тут виписано, як ми можемо розсортовувати. На цьому папірці виписано 7 категорій, на які слід сортувати пластикові вироби. Ми у квартирі Євгенії Макарової, представниці громадського об'єднання «Я сортую». Дівчина намагається не використовувати пластикових пакетів. Якщо ж вони таки потрапляють у її квартиру, ті з них, які цілі і не брудні, вона використовує повторно. Оці пакети будуть використані ще раз максимальну кількість разів, скільки вони витримають. Саме для того, щоб не купувалися нові. Євгенія зізнається, не може повністю відмовитися від пластику. Накопичені вдома пластикові відходи вона збирає в одному місці і сортує. Я вже знаю, що саме може бути потім здане як вторинна сировина. Тобто я розумію, які категорії приймаються, і їх просто відкладаю. У мене це виглядає чарівна сортувальна станція з боку від холодильника. Якщо дівчині трапляється непереробний пластик, його доводиться викидати. У Харкові немає можливості його нормально утилізувати. В Києві приймають такі речі, але це платно. Тобто ти не тільки можеш відсортувати, ти ще потім маєш заплатити сам за те, щоб твій пластик оцей за високотемпературного спалювання утилізували. Замість пластикових пакетів Євгенія використовує тканинні торбинки, шиє їх власноруч. Ідемо дивитися на них, але спершу натикаємося на цей килимок. Виймаєш з машинки, а кудись шкарпетки однієї нема. І зазвичай ми це ще одному, максимум як ганчірку використали і викинули. Але ми можемо зробити, наприклад, такі килимки і знову ж таки, або вдома їх використати, просто для себе, або ми віддавали те, що ми зробили, і віддаємо в притулки для безхатніх тварин. Килимок дівчина робила на майстер-класі разом із дітьми. І ось ми в спальні Євгенії. Вона показує, як з допомогою швейної машинки пошити тканинну торбинку. Тепер ми з цієї заготовки маємо зробити на ній коліску, щоб ми потім могли туди пристосувати такі зав'язки, затяжки. І просто застрочити бокові частини, і в результаті у нас має вийти отака от заготовочка. Пошиття однієї торбинки забирає у Євгенії до півгодини. Тканину на вироби Євгенія отримує через групу у соцмережі, у якій люди обмінюються непотрібними їм речами. Я просто знаю, що у багатьох людей вдома є такі поклади. Воно лежить, це тканина, яка була вироблена наприкінці, мабуть, ще радянських часів, але вона не втратила абсолютно своїх властивостей, і в той же час використовувати її вже для одягу чи кудись люди не будуть. Швейну машинку дівчина забрала у батьків. Шити на ній її навчила мати. Торбинки Євгенія виготовляє майже 1,5 року. Я дуже люблю цю. Мені дуже подобається малюнок і простий колір, все. Є в колекції Євгенії і подаровані їй торбинки. Одну з них отримала на міжнародній екологічній конференції у Києві. Целофанову обгортку на подарунки до новорічних і різдвяних свят Євгенія пропонує замінити на цю мережевну. Я, наприклад, такі торбинки кладу сушені трави і просто кладу в шафу чи серед ниток, тому що я ще в'язанням займаюсь, і треба класти, щоб моль не цікавилась моїми ниточками. За словами дівчини, торбинку можна використати не один раз, носити у ній покупки або щось зберігати.